Перехрестя вулиць Шевченка та Павлова. Пішохідний перехід поруч з автобусною зупинкою. Ця ділянка вулиці вкрай погано освітлена. Проте є прямою, і асфальтно-бетонне покриття є таким, що дозволяє водіям пришвидшитися. Саме на пішохідному переході і сталася дорожньо-транспортна пригода. Коли я виглянула в вікно, то я зрозуміла, що щось відбулося, але так як тут дуже темно, тут взагалі нічого, ніякого освітлення немає, тому не було видно, я була вимушена вискочити на вулицю. Вже тут були мої сусіди, Богдан Кацигін, він знаходився біля дівчинки, яка лежала на тротуарі, тобі ж ближе туди вже кущам к цим. Я побачила, дитина інша лежала спочатку тротуара, маленька, але вона признаків життя ніяких не подавала, і жіночка лежала за пішохідним переходом. Жінку, яку збила автівка, звуть Катерина Оношко. Її діти 6-річна Сніжана та на рік менший Ростік. Квартира, де вони живуть, знаходиться в будинку за кількадесят метрів від місця пригоди. Вони саме поверталися додому. Взагалі не подавала ніяких ризиків життя. Так як дівчинка плакала і кричала, тому першу допомогу якось, ну, тому хто живий, тому й наказав. Але коли я підійшла до малюка, до самого, він, ну, з нього курточка, ботиночки злетіли, курточка була дуже високо піднята, і мені, ну, просто жалко стало дитину. Я курточку зняла і під нього почала підкладати. І він зашевелився. Я зрозуміла, що дитина теж жива. І він почав кричати, хватати мені за щоки, за уші, за щось, ну, рученятками. От. Викликали швидку, приїхала одна швидка, але я так розумію, що люди були в такому шоці, що не змогли повідомити, так як є, що три постраждали, що дуже потужна аварія. Тому швидкі під'їжджали по мірі того, як ми визивали. Тобто визвали ще одну швидку, потім ще одну швидку. Матір спочатку навіть питалася встати, тому що вона чула, як діти кричать, але в неї було дуже багато крові на голові. Ну, розуміли, що там дуже важка травма, і у діток не шевелились ножки, не шевелились, тільки ручки. Дітей та маму терміново відвезли до лікарні. Аби надати необхідну допомогу вчасно та якісно, дітей доправили до міської лікарні, жінку госпіталізували до центральної районної лікарні. Я, коли почув про цей випадок, все-таки, хоч і головний лікар, але залишаюся травматологом, тому ми із виконуючим обов'язки травматологічного відділення Рівченком Іваном Павловичем приїхали сюди на допомогу нашим колегам, які працювали тут. Більше того, поки ми доїхали, для того, щоб не перезавантажити один лікувальний заклад, коль так случилось, що у нас їх в Смілі два, ми знайшли чудове порозуміння з головним лікарем Смілянської районної лікарні, і ми розділили поток хворих. Діток ми взяли на себе, а маму забрала районна лікарня на першому етапі, просто щоб раціонально використати людський медичний професійний ресурс. Приїхавши сюди, діток ми відразу підняли в реанімаційну палату, де почали всякі реанімаційні дії і дослідження. Коли я це все розказую послідовно, ви повинні розуміти, що це робилось паралельно. Паралельно бралися аналізи, паралельно виконувалося рентгенобстеження. Ми викликали до них спеціалістів, дитячого невролога, педіатра, обдивився її хірург, обдивилися її ми всі травматологи, ми наклали їм системи манжеткового витягу, заімобілізували переломи і, ну, і почали проводити, як я вам сказав, іще практично з приймального відділення протишокову терапію. Всі спрацювали, ну, просто, я ж кажу, фантастично, чітко, злагоджено. Наразі життю дітей нічого не загрожує. Першу необхідну допомогу їм надали. Згідно наших медичних, технічних, професійних протоколів, дітки ще вчора направлені, після того, як ми вивели їх із шоку, вони направлені у Черкаську обласну дитячу лікарню, у Черкаське обласне дитяче травматологічне відділення. Мама залишилася, вона була доставлена в районну лікарню, вчора її привезли до нас, ми зробили їй комп'ютерну томографію. Після цього вирішили, що жінку в такому стані катати з лікарні в лікарню було би просто негуманно і нелогічно. Ми її госпіталізували до себе. В результаті обстеження ми побачили, що зараз все-таки на перший план виходить її важка черепно-мозкова травма. І тому зараз, в ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, мої колеги готують її до відправки в Черкаську обласну вже дорослу лікарню, в нейрохірургічне відділення, де наші колеги, ну, будуть займатися зараз лікуванням черепно-мозкової травми. А на етапі лікування її іще попереду буде виконана операція на її поламаній кінцівці. Там теж досить складний перелом внутрісуглобовий.
А у діток які були травми? У діток, ну як я вже сказав, обоє були доставлені в стані травматичного шоку, який був обумовлений у хлопчика переламане стегно, причому такий жорстокий подвійний скалковий перелом і струс головного мозку. У дівчинки там перелом плечової кістки і перелом стегнової кістки. Ще один учасник ДТП – це водій легковика. Він не смілянин, втім залишився на місці пригоди та поводив себе гідно. Водій нікуди з міста подій не дівся. Він намагався матері надати якусь допомогу, але всі були в такому стані, ну, що зрозуміли, що доки не приїдуть лікарі, то ніхто нічого не зробить. От. Після цього водій залишився на місці пригоди. Про причини ДТП наразі говорити зарано. Ведеться слідство. Зі слів свідків, водій пояснював ситуацію так. Зовуть його Андрій. Я з ним познайомилася вже в лікарні. Тобто ж тут на місці пригоди це не кинув він, да. Він і зараз він не відмовляється від допомоги, він спілкується з батьком, він їздив в лікарню, наскільки може, зараз автівка у нього на штрафплощадці, це з Дубівки. Він не місцевий. Він говорить, я не бачив. Я взагалі, ну, якщо людина не місцева, вона не може тут розуміти, що тут пішохідний перехід. Його не видно. Тут немає ні ліхтарів, нічого. Знак, ну, можливо, але йому встрічний автомобіль на зустріч їхав, він йому фарами засліпив. І він говорить, я навіть не було ні тормозного путі, нічого. Я не зрозумів, доля секунди вона закінчувала перехід. І тому він їхав, ну, може, людина відвлеклася, тут теж є якийсь фактор. І він говорить, я не міг її бачити, говорить, я їхав, як їхав. Я, говорить, затормозив вже, коли у мене інтуїція зробила, що щось не те. І він якось трішечки, навіть боковим ударом їх, може, це якось дало щось, якийсь плюс. Цей випадок набув широкого розголосу. В соціальних мережах небайдужі сміляни збирають кошти на лікування Сніжанці та Ростіку. Певну фінансову допомогу вже передано членам родини. Лікування буде тривалим та вимагатиме певних ресурсів. Родину Оношків назвати заможними важко. Я хочу попросити, ну, не зовсім, хай не ображається на мене, не зовсім адекватних і порядних людей, які навіть в такій ситуації стараються спекулювати навіть на о такому дитячому горі. От коли я читав учора вже пізно ввечері коментарі в Фейсбуці, людей не цікавило, що з дітьми, частину людей. Людей цікавило, а точно безкоштовно? А от, а це лікарі, сволочі і гади, нічого не просили? Так от я хочу сказати, лікарі, сволочі і гади, ну нічого не просили. Лікування і от спасіння життя, воно відбувалося повністю за тими ресурсами, які у нас є в лікарні. Так, зразу кажу, якщо хтось скаже, що я стараюся сказати неправду, лікування подальше, воно вимагатиме певних коштів. І тому я бачу, як зароджується такий благочинний рух у нашому місті і дуже вдячний всім тим, які відгукнеться на горе цієї сім'ї, тому що, ну, треба оперувати маму, треба оперувати двох діток. І не факт, що це буде лише по одній операції кожному. Тобто такі в нинішніх умовах, в нинішніх реаліях, ну я не знаю, якій сім'ї посильно отакі розходи винести. Тобто подальше лікування воно вимагатиме, можливо, підтримки благодійницької, якихось певних власних коштів цієї родини. Але не плутайте Божий дар з яєчнею. Ми говоримо про спасіння життя і подальше лікування. Так от, на сьогоднішній день для спасіння життя базові медикаменти у нас у лікарні є і вони надаються безкоштовно. Підкреслюю, для спасіння життя. Всі, хто має змогу допомогти, долучайтеся. Реквізити ви бачите на екрані. Ощадбанк, картка номер 5167-4900-4392-2062. Оношко Ігор Олександрович, батько постраждалих дітей. Діти в біді, не будьте байдужими. Давайте разом допоможемо їм. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовини».